Шрі Чайтанья Чарітамріта, Мадхья Ліла, глава 13. Екстатичний танець Господа під час Радха-Ятри. Шріла Бхактівінода Такур наводить стислий огляд цієї глави в Амріта Праваха Баші. Омившись рано вранці, Шрі Чайтанья Махапрабху спостерігав за тим, як божества Джаганнат Баладев та Сувадра піднімаються на три колісниці. Ця церемонія називається Панду Віджая. Під час цього цар Пратапарудра взяв мітлу з золотим держаком і почав підмітати дорогу перед Господом. Господь Джаганнат взяв дозвіл у богині процвітання і поїхав на колісниці до храму Гундіча. Дорога до храму пролягала вздовж широкого піщаного узбережжя, і обабіч неї стояли житлові будинки та сади. Слуги, яких називають гоудами, тягнули колісниці по цій дорозі. Шрі Чайтанья Махапрабху розділив своїх відданих на 7 груп санкіртани. В кожній групі було 2 мріданги, тобто разом було 14 мріданг. Співаючи кіртан, Шрі Чайтанья Махапрабху проявляв різноманітні ознаки трансцендентного екстазу. Джаганнат і Шрі Чайтанья Махапрабху у великому блаженстві обмінювались почуттями. Коли колісниці доїхали до місця за назвою Балаганді, віддані стали підносити божествам прості страви. Тим часом Шрі Чайтанья Махапрабху та його віддані відпочивали від танцю в саду неподалік. Вірш 1. Саджіят Кришна Чайтанья Шіратагре Нанартая Єнасі Джагатам Читрам Джаганнато Півісміта. Хвала, хвала Верховному Богові особі Шрі Кришні Чайтанні, що танцював перед колісницею Шрі Джаганнати. Побачивши його танець, не лише весь усесвіт не міг надивуватися, але й сам Господь Джаганнат був вражений. Джая Джая Шрі Кришна Чайтанна Нітянанда Джая Двайта Чандра Джая Гура Бхакта Врінда. Хвала, хвала Шрі Кришні Чайтанні і Прабу Нітянанді. Хвала, хвала Адвайта Чандрі. Хвала, хвала всім відданим Господа Шрі Чайтанні Махапрабху. Джая Шотаган Шунукарі Екман Ратха Джатрай Нрітя Прабур Парамамохан. Хвала, хвала слухачам Шрі Чайтанья Чарітамрити. Послухайте, будь ласка, розповідь про те, як Господь Чайтанья Махапрабху танцював на святі Радха-Ятри. Його танець всіх невимовно зачаровував. Будь ласка, слухайте про це з пильною увагою. Наступного дня Шрі Чайтанья Махапрабху та його особисті супутники встали ще вдосвіта і зосереджено зробили ранкове омовіння. Після того Шрі Чайтанья Махапрабху та його особисті супутники пішли подивитись на церемонію Панду Віджая. Під час цієї церемонії Господь Джаганнат залишає свій трон і піднімається на колісницю. Цар Пратапарудра, що був присутній там зі своїм почтом, особисто дозволив подивитися на Панду Віджаю всім супутникам Шрі Чайтанні Махапрабху. Шрі Чайтанні Махапрабху та його визначні віддані Адвайта Ачар'я, Нітянанда Прабу та інші були дуже раді спостерігати за тим, як Господь Джаганнат починає Радха-Ятру. Кремезної статури даїти, носії божества Джаганнати, мали силу п'яних слонів. Вони на руках перенесли Господа Джаганнатху від трону до колісниці. Пояснення. Даїтою називають того, хто отримав милість Господа. Господь Джаганнат має певну кількість вірних слуг, яких називають даїтами. Ці слуги походять із сімей не дуже високої касти, тобто не з браманів, кшатрій чи вайшій, але з огляду на своє служіння Господеві вони піднялись до шанованого становища. Тому їх називають даїтами. Ці слуги Господа Джаганнати піклуються про Господа з дня сна на ятри до моменту, коли Господа переносять із трону до колісниці Радхи. У кшатрі Магатмі сказано, що ці даїти походять від шабарів, касти, члени якої живуть з того, що тримають та продають свиней. Щоправда, серед даїт багато також вихідців із касти браманів. Тих даїт, що походять із касти браманів, називають даїтапаті, тобто чільними даїтами.
Дайтапаті підносять господові Джаганаці солодощі та іншу їжу під час анавасари, коли Господь відпочиває після сна на ятри. Також вони щоранку роблять підношення солодощів. Вважають, що під час анавасари Господь Джаганат потерпає від лихоманки і що Дайтапаті лікують його цілющими настоями у вигляді фруктових соків. За переказами, спочатку господові Джаганатці поклонялись Шабари і його називали Ніла Мадава. Згодом, коли божество встановили в храмі, господа стали називати Джаганатою. Божество взяли у Шабарів і тому всіх відданих Шабарів піднесли до рівня Дайт. 9. Катагадайта кури сканда аламбан, катагадайта дариші падмачаран. Несучи божество господа Джаганати, деякі дайти тримають господа під руки, а деякі беруться за його лотосові стопи. Господа Джаганату обв'язали за поперек міцною товстою мотузкою з шовку. Дайти з двох боків узялись за цю мотузку і підняли божество. Весь шлях від трону до колісниці – встелили великими пухкими подушками з вати, які звуться тулі. І дайти переносили важке божество господа Джаганати з одної подушки підкладки на іншу. Коли дайти переносили важке божество Джаганати з одної подушки на іншу, деякі з подушок лопались, і вата з них розліталась у всі боки. Подушки лопались із гучним звуком. Господь Джаганат підтримує весь Всесвіт. Хто на силі перенести його з одного місця на інше? Господь рухається з власної волі, щоб проводити свої розваги. Коли Господа переносили з трону на колісницю, гучно грали різні інструменти. Шри Чайтанья Махапрабу вигукував «Маніма, маніма», але його було годі почути. Пояснення. Слово «маніма» використовують в Орісі як звертання до шановної особи. Так Шрі Чайтанья Махапрабу шанобливо звертався до Господа Джаганати. 15. Коли Господа несли з трону до колісниці, цар Пратапарудра особисто слугував Господові, підмітаючи перед ним дорогу мітлою з золотим держаком. Цар оббризкував дорогу ароматизованою сандалом водою. Хоча він посідав царський трон, для господа Джаганати він взявся за найскромніше служіння. Хоча цар був дуже високопоставленою особою, яку всі шанували, для господа він узявся за скромне служіння. Тому він став гідним дістати милість господа. Побачивши, що цар виконує таке смиренне служіння, Чайтанья Махапрабу був дуже втішений. Самим цим служінням цар здобув милість Господа. Пояснення. Не отримавши милості Господа, неможливо зрозуміти Верховного Богоособу чи взятись до відданого служіння йому. Адхапіте дивападам буджадвая прасада лейшану грігіта івагі джанадітатвам багаван магімно начанне копічирам вічінван. Бхагаватам 10.14.29. Зрозуміти Господа може відданий, який отримав хоча б невеличку дрібку його милості. Інші у спробах зрозуміти Господа можуть будувати умоглядні теорії, але що-небудь дізнатись про нього у них так і не вийде. Хоча Махарадж Пратапарудра дуже прагнув побачити Шрі Чайтанью Махапрабу, Господь відмовився зустрічатися з ним. Однак, побачивши, як смиренно цар служить Господові Джаганатці, Шрі Чайтанья Махапрабу дуже втішився. В такий спосіб цар заслужив милість Шрі Чайтанні Махапрабу. Якщо відданий визнає Господа Шрі Чайтанню Махапрабу як всесвітнього гуру і Господа Джаганатху як верховного богоособу Крішну, то він дістає разом милість Крішни та гуру. Це проголошує Шрі Чайтанья Махапрабу у своїх повчаннях Рупі Госвамі. Читання Чаритамрита, Мадхя 19.151. Браманда брамідекона бхагаван джів гуру Кришна прасади пай бхакти лата бідж. Сім'я відданого служіння проростає і стає трансцендентною ліаною. Врешті-решт воно
доростає до лотосових стіп Господа в духовному небі. Це сім'я дістають з милості Господа та гуру. З милості Господа людина дістає товариство істинного гуру, а з милості гуру вона дістає змогу віддано служити Господу. Віддане служіння, науковий метод бхакті-йоги, переносить істоту з матеріального світу в духовний. 19. Раттера саджани декі локе чаматкар, навагема майората сумеру акар. Всі були вражені, коли побачили, як оздоблена колісниця Рата. Колісниця здавалась щойно вилитою з золота і височила, немов гора Сумеру. Пояснення. У 1973 році пишний фестиваль Радха-ятри пройшов в Англії у Лондоні. Колісниця проїхала до Трафальгарської площі. Щоденний лондонський часопис «Guardian» на перших шпальтах надрукував фотографію з підписом «Ісконівська Радха-ятра змагається з колоною Нельсона на Трафальгарській площі». Колона Нельсона – це велична статуя лорда Нельсона, яку видно з великої відстані. Як жителі Пурі порівнювали колісницю Радха-ятри до гори Сумеру, так жителі Лондона вважали колісницю за суперника Нельсоновому пам'ятнику. 20. Колісниця була оздоблена блискучими дзеркалами та сотнями чамар – білих опахал із хвостів яка. Вгорі колісницю накривав охайний і чистий балдахін із гарним стягом. Також колісниця була оздоблена шовком та всілякими малюнками. Дзенькали численні бронзові гонги і великі та малі дзвіночки. Задля забави Радха-ятри господь Джаганнат зійшов на одну колісницю, а його сестра Субадра та старший брат Баларам – на дві інші. 15 днів господь залишався на самоті з верховною богинею щастя і влаштовував із нею свої розваги. Пояснення. 15-денний період Анавасари називається Нібріта – на честь самітного місця, де живе богиня щастя. Поживши там півмісяця, господь Джаганнат отримав від богині щастя дозвіл залишити її. 24. Попрохавши дозволу в богині щастя, господь виїхав на прогулянку в колісниці Раці, щоб потішити своїми розвагами відданих. Пояснення. З цього приводу Шіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур зазначає, що як ідеальний чоловік господь Джаганнат залишався 15 днів на самоті зі своєю дружиною, верховною богинею щастя. Однак Господь побажав вийти з укриття, щоб потішити своїх відданих. Господь насолоджується на два способи, що мають назву свакія та паракія. Кохання Господа у свакія-расі засноване на приписах, яких дотримують його віддані у двараці, де Господь має багато дружин-цариць. Натомість у Вріндавані Господь пов'язаний любовними стосунками не з дружинами, а зі своїми подружками Гопі. Любовні стосунки з Гопі називаються паракія-раса. Господь Джаганнат залишає самотні покої, де він насолоджується товариством верховної богині щастя у стосунках свакія-раси і йде до Вріндавана, де насолоджується паракія-расою. Отож, Бхактисіддханта Сарасваті Такур нагадує нам, що насолода, яку Господь відчуває в паракія-расі, вища за насолоду від свакія-раси. У матеріальному світі паракія-раса, тобто любовні стосунки з неодруженими подружками, це найнеціша форма взаємин. Але в духовному світі такі любовні стосунки вважають за найвищу насолоду. У матеріальному світі все становить лише відображення духовного світу, але відображення спотворене. Ми не можемо зрозуміти стосунки в духовному світі за допомогою свого матеріального досвіду. Тому світські вчені та казуїсти, що сперечаються про слова, розуміють господні розваги з Гопі хибно. Паракія расу в духовному світі слід обговорювати тільки тим, хто сягнув надзвичайно високого рівня в чистому відданому служінні. Паракія раса в духовному світі і паракія раса в матеріальному світі не йдуть ні в яке порівняння.
Перша наче золото, а друга наче залізо. Різниця між ними така велика, що їх годі навіть порівнювати. Проте так само, як обізнана людина може легко відрізнити золото від заліза, той, хто сягнув відповідного рівня усвідомлення, може легко відрізнити трансцендентну діяльність духовного світу від матеріальної діяльності. 25. Сукшма шведабалу пати полінерасам дуїліке тода саба джена бріндаван. Вся дорога була всипана дрібним білим піском, що надавало їй вигляду берегів Ямуни, а садочки обабіч дороги виглядали точно як сади Вріндавани. Коли господь Джаганат їхав на колісниці, оглядаючи красу, що відкривалась очам з двох боків, розум його сповнювала радість. Слуг, що тягнули колісницю, називають гаудами. Вони тягнули колісницю з великою насолодою. Однак подеколи колісниця котилась прудко, а подеколи – повільно. Подеколи колісниця зупинялась і більше не рухалась, дарма, що її тягнули щосили. Отже, колісницею рухала воля Господа, а не сила звичайних людей. Коли колісниця зупинилась, Шрі Чайтанья Махапрабу зібрав усіх своїх відданих і своєю рукою прикрасив їх гірляндами та сандаловою пастою. Парамананда Пурі і Брамананда Бараті – особисто отримали гірлянди і сандалову пасту з рук Шрі Чайтанья Махапрабу. Це поглибило їхнє трансцендентне блаженство. Так само Адвайта Ачар'я та Нітянанда Прабу, відчувши дотик трансцендентної руки Шрі Чайтанья Махапрабу, були дуже втішені. Господь також дав гірлянди і сандалову пасту співакам санкіртани. Головні два співаки були Сурдамодар і Шівас Такур. Усього було 4 групи виконавців кіртану, що складалися з 24 співаків. У кожній групі також було по 2 гравці на мріданзі, що становить ще 8 чоловік. Коли були утворені 4 групи, Шрі Чайтанья Махапрабу, дещо поміркувавши, розподілив співаків. Шрі Чайтанья Махапрабу звелів Нітянанді Прабу, Адвайті Ачар'ї, Гарідасу Такору та Вакрешварі Пандіту, щоб кожен з них танцював в одній з груп. Сарубдамодар був поставлений на чолі першої групи. Йому призначили 5 помічників, що мали співом відгукуватись на його спів. 5 співаків, що мали відгукуватись на спів Сварупи Дамодари, були Дамодар Пандіт, Нараян, Говінда Датта, Рагав Пандіт і Шрі Говінда Нандан. Адвайті Ачар'ї Прабу наказано танцювати в першій групі. Далі Господь зібрав другу групу із Шівасою Такуром на чолі. Пояснення. У першій групі за головного співака був призначений Дамодар Соруб, а його спів мали підхоплювати Дамодар Пандіт, Нараян, Говінда Дата, Рагав Пандіт і Говінда Нандана. Шрі Адвайті Ачар'ї випало танцювати в їхній групі. Потім була утворена друга група, і в ній головний співак був Шівас Такур. 39. 5 співаків, що мали підхоплювати спів Шіваси Такура, були Гангадас, Гарідас, Шріман, Шубананда і Шрі Рам Пандіт. Шрі Нітянанді Прабу випало танцювати. До іншої групи входили Васудеєв, Гопінат і Мурарі. Вони мали підхоплювати спів, а головний співак був Мукунда. Підспівувати до них приєдналось ще двоє – Шрікант і Валабасен. У цій групі танцював старший Гарідас, Гарідас Такур. Пояснення. У третій групі за співака був поставлений Мукунда. Цю групу складали Васудев, Гопінат, Мурарі, Шіканта і Валабасен. Танцював у них старший Гарідас, Гарідас Такур. 42. В іншій групі, яку Господь утворив, він призначив на головного співака Говінда Гошу. У цій групі спів підхоплювали молодший Гарідас, Вішнудас і Рагав. Також, щоб підхоплювати спів, до групи ввійшли Мадава Гош та Васудев Гош. Танцював у них Вакрешвар Пандіт. Була також група санкіртани з селища Кулінаграм, і танцювати в ній випало Рамананді і Сатяраджі. Була ще одна група, яка прийшла із Шантіпури, і яку зібрав Адвайта Ачар'я. Танцював у ній Ачютананда, а решта співали.
Ще одна група була утворена з жителів Канди. Ці віддані співали в іншому місці. У цій групі танцювали Нарагарі Прабу і Рагунандан. Чотири групи співали і танцювали перед Господом Джаганатхою і по одній з кожного боку. Ще одна співала позаду. Разом було сім груп санкіртани, і в кожній двоє було в барабани. Отже, одночасно грало 14 барабанів. Звук був громовий, віддані просто шаленіли. Усі вайшнави зібрались разом, наче велике скупчення хмар. Коли віддані в великому екстазі співали святі імена, з їхніх очей зливою лилися сльози. Розлунюючи, санкіртана своїми звуками заповнила всі три світи. Не було чути ніяких інших звуків чи музичних інструментів, крім звуків санкіртани. Господь Чайтаня Магапрабу ходив між усіма сімома групами, співаючи святе ім'я «Гарі, Гарі!». Здійнявши руки, він вигукував «Хвала, хвала Господеві Джаганатці!». Тоді Господь Чайтаня Магапрабу вдався до ще одної містичної сили, одночасно проводячи розваги в усіх сімох групах. Кожен казав: «Господь Чайтаня Магапрабу присутній в моїй групі. Справді він більше нікуди не йде. Він дарує свою милість нам». Насправді ніхто не міг побачити прояв містичної сили Господа. Що відбувається, розуміли тільки найдовіреніші віддані, які служили з чистою, щирою відданістю. Господь Джаганат був дуже задоволений санкіртаною і зупинив колісницю, щоб подивитися на це дійство. Санкіртана глибоко вразила царя Пратапарудру, і він застиг нерухомо і поринув у почуття екстатичної любові до Крішни. Коли цар сказав Кашемішрі про велич Господа, той відповів: «О, царю, твоє щастя не має меж». Як цар, так і Сарвабома Батачар'я усвідомлювали, що Господь робить, але більше ніхто не бачив витівок Господа Чайтані Махапрабу. Джаре тангра кріпа сей джані баре паре, кріпа біне брамадіка джані баре наре. Зрозуміти щось може тільки той, хто дістав милість Господа. Без Господньої милості навіть півбоги на чолі з Господом Брамою не можуть нічого зрозуміти. Раджар тучча севадекі прабор туштамана сей то прасаде пайла рагасья даршана. Шрі Чайтанья Магапрабу був дуже задоволений, коли побачив, що цар, взявшись до скромного служіння, підмітає вулицю. І за своє смирення цар дістав милість Шрі Чайтанья Магапрабу. Тому йому розкрилась таємниця діянь Шрі Чайтанья Магапрабу. Пояснення. Шіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур пише, в чому полягає таємниця діянь Господа Чайтані. Господь Джаганат був вражений трансцендентним танцем і співом Шрі Чайтані Магапрабу, і тому зупинив колісницю, щоб подивитися на той танець. Тоді Господь Чайтані Магапрабу став танцювати таким містичним чином, що вдовольнив Господа Джаганату. І глядач, і танцівник були одною і тою самою верховною особою. Але Господь водночас і один, і в багатьох проявах виявляв розмаїття своїх розваг. Такий смисл його таємного дійства. З милості Шрі Чайтані Магапрабу цар зрозумів, що вони обидва насолоджувались діяннями одне одного. Іншим таємничим дійством було те, що Шрі Чайтані Магапрабу був одночасно присутній у сімох групах. З милості Шрі Чайтані Магапрабу цар зрозумів це також. 61. Хоча Господь відмовився зустрітися з царем, не прямо він дарував царю безпричинну милість. Кому до снаги збагнути діяльність внутрішньої енергії Шрі Чайтані Магапрабу? Пояснення. Шрі Чайтані Магапрабу грав роль вчителя всього світу і тому не погоджувався зустрітися з царем, бо цар був світською особою, що мала справи з грошима та жінками. Насправді саме слово «цар» вказує на людину, яку завжди оточують гроші та жінки. Як сан'ясі, Шрі Чайтанья Магапрабу боявся і грошей, і жінок. Того, хто провадить життя в зреченні, відлякує вже саме слово «цар». Шрі Чайтанья Магапрабу відмовився зустрітися з царем, але з безпричинної милості, яку Господь непрямо дав царю,
Тому вдалося зрозуміти таємні діяння Господа. Діяння Господа Чайтані Магапрабу іноді являли в ньому верховного Бога особу, а іноді відданого. Обидва різновиди діянь таємничі, і збагнути їх можуть тільки чисті віддані. 62. Царобама касімісра дуймасай раджаре прасададекі гойловісмай. Коли великі особистості Сарвабхаума Бхаттачар'я та Касімішра побачили безпричинну милість Чайтані Магапрабу до царя, їх обох це вразило. Так Господь Шрі Чайтані Магапрабу якийсь час проводив свої розваги. Він співав сам, а своїх особистих супутників спонукав до танцю. Залежно від того, що Господеві було потрібно, він проявляв то одну форму, то багато. Це відбувалося внаслідок дії його внутрішньої енергії. Насправді Богособа забувся в трансцендентних розвагах, але його внутрішня енергія, Ліла Шакті, знаючи бажання Господа, влаштовувала все, як потрібно. Пояснення. В Упанішадах сказано: «Расья шактир вивідгайва шруєте свабхавікі дяна бала кріяча». Верховний Господь має численні енергії, які діють так досконало, що вся свідомість, сила і діяльність проявляються так, як Він хоче, без жодних зусиль з Його боку. Шветашватара Упанішад 6.8. Проявляючи свою містичну силу, Шрі Чайтанья Магапрабу одночасно був присутній в усіх групах санкіртани. Більшість думало, що Він один – але деякі люди бачили, як він проявляється в багатьох формах. Наближені віддані розуміли, що Господь, хоча він один, проявляє себе в стількох формах, скільки було груп санкіртани. Коли Шрі Чайтанья Магапрабу танцював, він забув себе і просто поринув в екстатичне блаженство. Але його внутрішня енергія досконало все влаштовувала. Така різниця між внутрішньою та зовнішньою енергіями. У матеріальному світі зовнішня енергія, матеріальна енергія, влаштовує щось тільки після тривалих зусиль. Але коли чогось бажає Верховний Господь, під впливом внутрішньої енергії все робиться само собою. Все, чого Він бажає, відбувається так чітко і досконало, що здається, ніби це робиться само собою. Іноді діяльність внутрішньої енергії проявляється в матеріальному світі. Насправді вся діяльність матеріальної природи відбувається під впливом незбагненних енергій Господа. Але так звані вчені та дослідники матеріальної природи не можуть зрозуміти остаточної причини всіх подій. Вони ухильно проголошують, що все влаштовує природа, але не розуміють, що за природою стоїть Верховний Богособа, джерело всіх енергій. Господь Кришна пояснює в Бхагавадгіті 9.10 – «Майя дикшина пракриті суєте са чарачарам, гету нане на каунте я джагадві паривартате». Матеріальна природа, що являє одну з моїх енергій, діє під моїм наглядом, сину Кунті, проявляючи всі рухомі й нерухомі істоти. Під її керівництвом знову і знову відбувається творення і знищення цього космічного прояву. 66. Як колись Господь Шрі Кришна проводив раса лілу та інші розваги у Вріндавані, Господь Шрі Чайтанья Магапрабу проводив надзвичайні розваги щохвилі. Бхактагане анубаве нагіджане анаші Бхагавате шастра тагате прамана. Танець Шрі Чайтанья Магапрабу перед колісницею Радхаятри могли збагнути тільки чисті віддані. Інші нічого не розуміли. Опис надзвичайного танцю Господа Крішни можна знайти в явленому писанні Шрімад-Бхагаватам. Пояснення. Під час танцю Расаліла Господь Шрі Кришна поширився в багато форм і так само поширився, коли одружувався з 16 тисячами жінок у Двараці. Те саме вчинив Шрі Чайтанья Магапрабу, коли поширився в 7 форм, щоб танцювати в кожній групі санкіртани. Ці поширення могли бачити чисті віддані, серед яких був і цар Пратапарудра. Хоча з огляду на зовнішні умовності Шрі Чайтанья Магапрабу відмовився зустрітися з Пратапарудрою,
бо той був цар. З особливої милості Господа цар Пратапарудра став одним із найдовіреніших Господніх відданих. Цар зміг побачити, що Шрі Чайтан'я Махапрабу одночасно присутній в усіх сімох групах. Як свідчить Шрімад-Бхагаватам, побачити поширення трансцендентної форми Господа може тільки чистий відданий Господа. Ей мат Махапрабу корен риття ранге, баса ей ласа балока, фреймера таранге. Так Шрі Чайтан'я Махапрабу танцював у великому захваті, затоплюючи всіх хвилями екстатичної любові. Таким чином Господь Джаганат піднявся на свою колісницю, і Господь Шрі Чайтан'я Махапрабу спонукав усіх відданих танцювати перед ним. А тепер послухайте, будь ласка, про подорож Господа Джаганатхи до храму Гундіча і про те, як Шрі Чайтан'я Махапрабу танцював перед колісницею Радхою. Якийсь час Господь вів кіртан і особисто надихав усіх відданих танцювати. Коли Господь сам захотів танцювати, усі сім груп злились в одну. Усі Господні віддані разом із Шивасою, Рамаєм, Рагу, Говіндою, Мукундою, Гарідасом, Говінданандою, Мадавою та Говіндою зійшлися докупи. Коли Шрі Чайтан'я Махапрабу захотів танцювати, високо стрибаючи, він віддав цих дев'ятьох відданих під провід Сарупи Дамодари. Ці віддані, Саруп Дамодар та інші віддані під його орудою, співали разом із Господом і бігли поряд із ним. Інші групи відданих також співали. Поклонившись зі складеними руками Господеві, Шрі Чайтан'я Махапрабу підняв своє обличчя до Джаганатхи і почав молитися до нього. 77. Намо Брахманя Девая, Гоу Брахмана Гітая Ча, Джагад Гітая Кришная, Гоу Віндая, Намо Намага. У глибокій шані я схиляюсь перед Господом Крішною, божеством, що йому поклоняються всі браманічні люди, що зичить добра коровам та браманам і завжди дбає про добро всього світу. Я знову і знову кланяюсь Богові особі, що має ім'я Крішна і Говінда. Це цитата з Вішнупурани 1.19.65. 78. Джайти джайти Дейво Дейваки Нанданоса, Джайти джайти Кришно Врішнівам Шапрадіпа, Джайти джайти Мега Шямала Комаланго, Джайти джайти Притві Бхаранашо Мукунда. Хвала, хвала Верховному Богові особі, якого знають як сина Девакі. Хвала, хвала Верховному Богові особі, якого знають як світоча династії Врішні. Хвала, хвала Верховному Богові особі, тіло якого кольором скидається на свіжу хмару, а ніжністю – на лотосову квітку. Хвала, хвала Верховному Богові особі, що з'явився на цій планеті, щоб звільнити світ від тягаря демонів і що може всім дарувати звільнення. Це вірш із Мукундамали. 3. 79. Джайте джанані васу дейвакі джанмавадо ядувара парішат свайрдор бірасьянна дармам стіра чара вриджинагна сусміташі мукейна враджа пураваніта нам вардаян кама дейвам. Господа Шрі Крішно знають як джанані васу, найвищий притулок усіх живих істот, і Деваки Нандану або Яшода Нандану, сина Деваки та Яшоди. Він веде за собою династію Яду і своїми могутніми руками вбиває все несприятливе, а також усіх неправедників. Своєю присутністю він знищує все, що приносить лихо живим істотам, рухомим та нерухомим. Його щасливе, усміхнене обличчя завше посилює хтиві бажання гопі Вриндавана. Вся йому слава і щастя. Це цитата із Шрімад-Бхагаватам 10.90.48. Нагам віпро нача нарапатір напі вайшйо нашудро, нагам варані нача гріхапатір но ванасто ятірва, кінту продян нікіла парамананда пурнам ритабдхер, Гопі барту падакамала йорда садасану дасаха. Я не брамана, я не кшатрія, я не вайшя і не шудра. Я також і не брамачарі, не сімейна людина,
не ванапраста і не саннясі. Я вважаю себе тільки за слугу, слуги, слуги лотосових стіп Господа Шрі Крішни, покровителя Гопі. Він схожий на океан нектару і являє собою джерело трансцендентного блаженства для всього Всесвіту. Він існує вічно, і буття його осяйне. Це вірш 74 із Пад'явалі, антології віршів, яку уклав Шріла Рупа Госвамі. Продекламувавши ці вірші з писань, Господь знову поклонився. Всі віддані зі складеними руками також підносили молитви Верховному Богові особі. 82. Коли Шрі Чайтанья Махапрабу танцював у танці, високо підстрибуючи, вигукуючи громовим голосом і обертаючись, наче колесо, він скидався на вогняне коло, утворене розкрученим смолоскипом. Алата Акара. Пояснення. Якщо дуже швидко крутити головешкою чи смолоскипом, виникає щось схоже на вогняне кільце. Його називають Алата Акара чи Алата Чакра, тобто вогняне коло, утворене розкрученим смолоскипом. Це кільце не утворене з суцільного вогню, це одна вогняна жарина, що обертається. Так само Шрі Чайтанья Махапрабу був одна особа, але коли він танцював і високо стрибав, кружляючи, він виглядав, наче Алата Чакра. 83. Коли Шрі Чайтанья Махапрабу під час танцю ступав, здавалось, що здригається вся земля з її горами та океанами. Танцюючи, Чайтанья Махапрабу проявляв у своєму тілі різні трансцендентні зміни, спричинені блаженством. Іноді він, немов, застигав нерухомо, іноді волосся на його тілі ставало дибки, іноді він впрівав, плакав, тремтів, міняв колір шкіри, а іноді проявляв ознаки безпорадності, гордості, захвату і смирення. Під час танцю Шрі Чайтанья Махапрабу з розмаху падав на землю і починав качатись по ній. Тоді здавалось, що по землі котиться золота гора. Нітянанда Прабу простягав руки і намагався його підхопити, але Господь бігав з місця на місце. Адвайта Ачар'я ішов за Господом і раз у раз голосно вигукував «Гарібол! Гарібол!». Щоб не підпускати надто близько до Господа натовп людей, віддані утворили три кільця. Першим кільцем керував Нітянанда Прабу, що є сам Баларам, володар великої сили. Усі віддані на чолі з Кашішварою та Говіндою взялися за руки і утворили друге кільце навколо Господа. Магарадж Пратапарудра та його особистий почет навколо двох внутрішніх кілець утворили третє кільце, щоб стримувати натовп. Поклавши руки на плечі Гарічандани, цар Пратапарудра бачив танець Господа Чайтанні Магапрабу і відчував від того великий екстаз. Коли цар споглядав танець, Шрілас Такур, ставши перед ним, поринув в екстаз від танцю Шрі Чайтанні Магапрабу. Побачивши, що Шрілас Такур став перед царем, Гарічандан доторкнувся рукою до Шіваса і попрохав його відступити вбік. Занурившись у споглядання танцю Шрі Чайтанні Магапрабу, Шрілас Такур не міг зрозуміти, чому його зачіпають і підштовхують. Коли його підштовхнули ще раз і ще раз, він розсердився. Шрілас Такур ляснув Гарічандану по плечі, щоб той перестав його штовхати. Від цього розсердився вже Гарічандана. Коли сердитий Гарічандана вже хотів щось сказати Шрілас Такуру, Пратапарудра Магарадж особисто його стримав. Цар Пратапарудра сказав, «Тобі дуже пощастило, ти мав честь торкнутися Шрілас Такура. Мені так не пощастило. Ти повинен почувати себе зобов'язаним йому». 98. Танець Чайтанні Махапрабу вражав усіх, і навіть Господь Джаганнат, дивлячись на нього, не чувся від щастя. Колісниця повністю зупинилась і більше не котилась, а Господь Джаганнат незмигно дивився на танець Шрі Чайтанні Махапрабу. І богиня щастя, Субадра, і Господь Баларам відчували в серці велику радість і екстаз. Можна було навіть бачити, як вони усміхаються, дивлячись на танець. Коли Чайтанья Махапрабу танцював і стрибав високо вгору, в його тілі можна було бачити 8 дивовижних змін, що вказували на божественний екстаз. Усі ці ознаки проявлялись одночасно. Його тіло взялося гусячою шкірою, а волосся на ньому стало дибки.
Його тіло скидалось на шімулі – шерстяне дерево, всіяне шпичаками. Дивлячись, як стукотять його зуби, люди боялись, що вони випадуть. Все тіло Шичатані Магапрабу стікало потом і водночас сочилось кров'ю. Голосом, що переривався від екстазу, Господь промовляв звуки «джа-джа-гага, джа-джа-гага». Сльози лилися з очей Господа, наче били фонтаном, і змочували всіх довкола. У всіх на очах колір його тіла мінявся з білого на рожевий, роблячи його схожим на квітку малліка. Подеколи він ціпенів, а подеколи качався на землі. Подеколи ж його руки й ноги ставали твердими, наче сухе дерево, і він завмирав нерухомо. Коли Господь падав на землю, він іноді переставав дихати. Коли віддані це бачили, їх мало не покидало життя. Волога текла з його очей, а іноді з його ніздрів, а з рота падала піна. Ці потоки скидались на потоки нектару, що точаться з місяця. Цю піну, що летіла з вуст Шичатані Магапрабу, підбирав і випивав Шубананда, якому дуже пощастило і який вмів насолоджуватись смаком екстатичної любові до Крішни. Потанцювавши якийсь час цей танець руйнації, Шичатані Магапрабу ввійшов у настрій екстатичної любові. Припинивши танцювати, Господь звелів Сварупі Дамодарі співати. Зрозумівши настрій Господа, Сваруп Дамодар почав відповідним чином співати. 113. Сейто парананатапайно джагалагемада даганеджурігену. Нарешті я досягнула Господа мого життя, в розлуці з ким я сохла і згоряла від вогню Купідона. Пояснення. Ця пісня описує зустріч Шіматі Радарані з Крішною в святому місті Курукшетрі, куди Господь Шрі Крішна з братом і сестрою приїхали з нагоди сонячного затемнення. Це пісня про розлуку з Крішною. Коли Радарані зустріла Крішну в Курукшетрі, вона згадала про близькі стосунки з ним у Вріндавані і подумала: «Нарешті я досягла Господа свого життя. В розлуці з ним я сохла і згоряла від жару стріл Купідона. Тепер життя повернулось до мене». 114. Коли Сваруп Дамодар голосно заспівав цей приспів, Шрі Чайтанья Махапрабу знову почав ритмічно танцювати в трансцендентному блаженстві. Син матері Шачі, танцюючи перед Господом Джаганатхою, пішов вперед, і колісниця поволі зрушила з місця. Танцюючи і співаючи перед Господом Джаганатхою, всі віддані дивились на нього. Тоді Чайтанья Махапрабу разом зі співаками Санкіртани пішов у кінець процесії. Очима й розумом поринувши в Господа Джаганатху, Чайтанья Махапрабу почав руками виконувати виставу згідно зі змістом пісні. Граючи драму, висловлену в пісні, Чайтанья Махапрабу іноді опинявся в кінці процесії. Тоді Господь Джаганат зупинявся. Коли Чайтанья Махапрабу знов ішов наперед, колісниця Господа Джаганатхи поволі знову починала рухатись. Так тривало це своєрідне змагання між Чайтанією Махапрабу і Господом Джаганатхою за те, хто вестиме процесію. Але сила Чайтанії Махапрабу була така велика, що він змушував Господа Джаганатху чекати у своїй колісниці. Пояснення. В Анубхаші Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур описує екстаз Шрі Чайтанії Махапрабу. Шрі Крішна, син Махараджі Нанди, залишивши товариство гопі у Вріндавані, поринув у розваги в Двараці. Коли Крішна з братом, сестрою та іншими прийшов із Двараки до Курукшетри, він знову зустрівся з жителями Вріндавани. Шрі Чайтанья Махапрабу – це Радха, Бхава, Д'юті, Суваліта. Тобто сам Крішна, що, аби зрозуміти самого себе, перебирає на себе роль Шіматі Радарані. Господь Джаганат Дев – це Крішна, а Шрі Крішна Чайтанья Махапрабу – це Шіматі Радарані. Чайтанья Махапрабу вів Господа Джаганатху до храму Гундіча, так само, як Шіматі Радарані вела Крішну до Вріндавани. Шрі Кшетра – це обитель Айшвар'я Ліли, а Вріндаван – це обитель Мадгур'я Ліли. Коли Шрі Чайтанья Махапрабу ішов у кінець процесії за Радху, це вказувало на те, що Господь Джаганат, Крішна, не згадував про жителів Вріндавани. Хоча Крішна обділив увагою жителів Вріндавани, він не зміг забути їх. Тому з розкішною Радхаятрою він повертався до Вріндавани.
Срі Чайтанья Махапрабху в ролі Шріматі Радарані перевіряв, чи Господь ще пам'ятає жителів Вриндавани. Коли Чайтанья Махапрабху відставав від колісниці Радхи, Джаганнат Дев, сам Крішна, розумів думки Шріматі Радарані. Тому подеколи Джаганнат зупинявся перед зануреним у танець Шрі Чайтанья Махапрабху, показуючи Шріматі Радарані, що він нічого не забув. Саме тому Господь Джаганнат зупиняв рух Радхи і чекав, не рухаючись. Тим самим Господь Джаганнат визнавав, що без екстазу Шріматі Радарані він не почувається задоволений. Коли Джаганнату так чекав, Горасундара, Чайтанья Махапрабху в екстазі Шріматі Радарані, відразу йшов перед Крішну. Тоді Господь Джаганнат поволі починав рухатись. Це змагання становило частину любовних взаємин між Крішною і Шріматі Радарані. У цьому змаганні між екстатичною любов'ю Господа Чайтанні до Джаганнатхи та екстатичною любов'ю Джаганнатхи до Шріматі Радарані Чайтанья Махапрабху взяв гору. 120. Під час танцю екстаз Шрі Чайтанья Махапрабху змінився. Здійнявши руки, він почав голосно декламувати наступного вірша. Яко Марагарасай Вагіварастай Вачайтракшапас Течун Міліта Малати Сурабая Прудхакадамбаніла Сачайвасмітатапі Татра Суратав'я Параліла Відгав Рейвароде Сівейта Сітарутале Чейта Самуткантате. Той самий, хто вкрав моє серце за моєї юності, тепер знову мій повелитель. Ось ті самі місячні ночі Чайтри. З кадамового лісу віє такий самий солодкий вітерець і чути такі самі пахощі квітів Малаті. У наших близьких стосунках я та сама кохана, а проте тут моє серце не відчуває щастя. Я прагну повернутися туди, на берег Реви, під дерево Ветасі. Таке моє бажання. Цей вірш вміщено до Пад'явалі, 386. Шрі Чайтанья Махапрабху декламував цього вірша знову і знову. Крім Сварупи Дамодари, більш ніхто не розумів його значення. Я вже пояснював цього вірша. Тепер я просто коротко це перекажу. Пояснення. Щодо цього дивіться Мад'ялілу, главу 1, вірші 53, з 77 по 80 і з 82 по 84. 124. Пурве джайче курукшетре сабагопіган Кришне радаршана пая анандітаман. Колись гопі Вріндавани, зустрівшись у святій Курукшетрі з Крішною, були дуже щасливі. Так само, коли Шрі Чайтанья Махапрабху побачив Господа Джаганнатху, в ньому прокинувся екстаз гопі. Поринувши в цей екстаз, він попрохав Сварупу Дамодару проспівати цей приспів. Шрі Чайтанья Махапрабху промовляв до Господа Джаганнатхи: «Ти той самий Крішна, а я та сама Радарані. Ми знову зустрілися так само, як ми зустрічалися на початку нашого життя. Хоча ми обоє ті самі, мій розум все-таки лине до Вріндаван Дхами. Я прагну, щоб ти знову явив свої лотосові стопи у Вріндавані. На Курукшетрі юрми людей, слони, коні та гуркіт колісниць, натомість у Вріндавані квіткові сади і чути дзищання бджіл та щебетання птахів. Тут, на Курукшетрі, ти вдягнутий, наче царевич, оточений великими воїнами. А у Вріндавані ти виглядаєш точно як звичайний пастушок, і тебе супроводжує тільки твоя чарівна флейта. Тут немає навіть краплі того океану трансцендентного щастя, яким я насолоджувалась із тобою у Вріндавані. Отож, я прохаю тебе, щоб ти пішов до Вріндавана і насолоджувався там розвагами зі мною. Якщо ти зробиш це, моє прагнення буде виконане». Коротко я переказав слова Шріматі Радарані із Шрімад-Бхагаватам. У цьому настрої Шрі Чайтанья Махапрабху декламував також багато інших віршів. Але звичайні люди не могли зрозуміти їхнього значення. Значення цих віршів знав Сваруп Дамодар Госвамі, але він нікому його не відкривав. Однак Шрі Рупа Госвамі розкрив це значення всім. Танцюючи, Шрі Чайтанья Махапрабху почав декламувати подальший вірш, смаком якого він насолоджувався в товаристві
Сварупи Дамодари Госвамі. Ахущате налінанаба падара віндам йогешварай хридивичінтям агара бодхай сансара купа патітоттара наваламбам гехам джушам апіманас'юдіят садана. Гопі сказали: «Любий Господи, чий пупок подібний до лотосової квітки, твої лотосові стопи – єдиний притулок для тих, хто впав у темний колодязь матеріального існування. Твої стопи – об'єкт, якому поклоняються і на який медитують великі йоги, містики та високоосвічені філософи. Ми прагнемо, щоб ці лотосові стопи проявились також і в наших серцях, хоча ми – лише звичайні жінки, занурені у хатні справи». Пояснення. Цей вірш узято із Бхагаватам 10.82.48. Гопі ніколи не цікавились карма-йогою, г'яна-йогою чи дгяна-йогою. Єдине, що їх цікавило, це бхакті-йога. Якщо обставини їх до цього не примушували, їм аж ніяк не подобалось медитувати на лотосові стопи Господа. Замість того вони воліли брати лотосові стопи Господа і ставити їх собі на груди. Іноді вони жалкували, що їхні груди надто тверді, побоюючись, що Крішні не припаде до вподоби ставити на них свої ніжні лотосові стопи. Коли ці лотосові стопи ходили по гострих піщинках на вріндаванських пасовищах, гопі було боляче і вони починали плакати. Гопі хотіли, щоб Крішна завжди залишався вдома. Так їхній розум завжди був занурений у свідомість Крішни. Така чиста свідомість Крішни може розвинутись тільки у Вріндавані. Ось як Шрі Чайтанья Махапрабху почав виливати свої думки, насичені екстазом гопі. Анніра Грідая Мана, Морамана Вріндавана, Маневани Ека Куріджані, Тахара Тамара Пада Двая, Корого Джад'юдая, Табето Марпурна Кріпа Мані. Промовляючи в настрої Шріматі Радарані, Чайтанья Махапрабху сказав: «Для більшості людей розум і серце єдині, але мій розум ніколи не покидає Вріндаван. І тому я вважаю, що мій розум єдиний із Вріндаваном. Мій розум – це вже Вріндаван, а тобі Вріндаван до серця. Тож чи не поставиш ти туди свої лотосові стопи? Я б це визнала за довершений вияв твоєї милості». Пояснення. Діяльність розуму – це думка, почуття і воля, за посередництвом яких розум приймає матеріально сприятливі речі і відкидає несприятливі. Така свідомість більшості людей. Але коли розум не приймає і не відкидає різні речі, а просто зосереджений на лотосових стопах Крішни, тоді він стає майже невідмінним від Вріндавана. Де Крішна, там завжди Шріматі Радарані, гопі, пастушки та решта жителів Вріндавани. Тому коли відданий вносить у свій розум Крішну, його розум стає тотожний Вріндавану. Іншими словами, коли розум повністю вільний від матеріальних бажань і занурений суто у служіння Верховному Богові особі, тоді людина постійно живе у Вріндавані і ні в якому іншому місці. Прананатта сунамура сотта нібедана, мража амара садана, тато мара сангама, напаїле нараге дживана. Любий Господи, вислухай ласкаво мою правдиву мову. Мій дім Вріндаван, і я прагну там спілкуватися з тобою. Але якщо я не матиму там твого товариства, мені буде дуже важко зберегти своє життя. Пояснення. Бажати товариства Верховного Бога особи може тільки той, чий розум уже вільний від позначень. Розум мусить мати якесь заняття. Щоб людина звільнилась від матеріального, її розум не повинен залишатись порожнім. Йому потрібні об'єкти думки, почуття та бажання. Якщо розум не наповнюють думки про Крішну, почуття до Крішни і бажання служити Крішні, його наповнюватиме матеріальна діяльність. Всі, хто покинув усю матеріальну діяльність і облишив про неї думати, завжди повинні прагнути думати про Крішну.
Без Крішни неможливо жити, як неможливо жити без якоїсь втіхи для розуму. 139. Любий Крішно, раніше, коли ти жив у Матхурі, ти прислав Удгаву, щоб навчити мене умоглядних розумувань та містичної йоги. Тепер ти сам говориш мені те саме. Але мій розум цього не визнає. У моєму розумі немає місця для гьяна-йоги чи дьяна-йоги. Хоча ти чудово мене знаєш, ти все одно вчиш мене гьяна-йоги та дьяна-йоги. Тобі не личить так чинити. Пояснення. Метод містичної йоги, омоглядного пошуку Верховної Абсолютної Істини не приваблює того, хто завжди занурений в думки про Крішну. Відданого омоглядні розумування зовсім не цікавлять. Замість розвивати омоглядне знання чи практикувати містичну йогу, відданий повинен поклонятися божеству в храмі і постійно служити Господу. Поклоніння божеству в храмі віддані сприймають як пряме служіння Господеві. Божество називають арча-віграхою або арча-аватарою – втіленням Верховного Господа в елементах матеріального прояву – бронзі, камені чи дереві. У вищому розумінні між Крішною, проявленим у матерії, та Крішною, проявленим у дусі, немає різниці, бо і те – його енергії. Для Крішни не існує різниці між матерією та духом. Тому його прояв у матеріальній формі нічим не поступається його первинній формі Сачід-Ананда-Віграсі. Відданий, що регулярно поклоняється божеству згідно з приписами, даними в шастрах і отриманими від духовного вчителя, поступово усвідомлює, що він безпосередньо спілкується з Верховним Богом-особою. Через це він втрачає будь-який інтерес до так званої медитації, практики йоги та омоглядних розумувань. 140. Читання Магапрабу вів далі. Я хотіла б відірвати свої думки від тебе і звернути їх на матеріальні справи, але попри всі мої зусилля, це мені не вдається. Мене природно тягне тільки до тебе. Тому твої повчання, щоб я медитувала на тебе, просто сміховинні. Ними ти мене просто вбиваєш. Тобі не пристало вважати, що я підходжу для твоїх повчань. Пояснення. Шріла Рупа Госвамі каже в Бхактірасамрита Сінду 1.1.11. Аня білашита шуням гьяна кармадьянавритам анукольєна Кришна анушіланам бхактіруттама. Для чистого відданого немислимо пускатись у практику містичної йоги чи омоглядне філософствування. Чистий відданий ніколи не скеровуватиме свій розум на таку небажану діяльність. Навіть якби чистий відданий хотів це робити, його розум не дозволив би йому цього. Це властивість чистого відданого. Він трансцендентний до будь-якої корисливої діяльності, умоглядного філософствування і містичної медитаційної йоги. Отож, гопі висловлювались подальшим чином. 141. Наге гопі джогешвар пада камала тамар дьяна корі пайве сантоша Томара вакья парипати тарамаде кутинати суні гопірару парерош. Гопі – це аж ніяк не містичні йоги. Вони ніколи не будуть задоволені просто медитуючи на твої лотосові стопи і наслідуючи так званих йогів. Повчати гопі про медитацію – це просто різновид лукавства. Коли їх настановляють, щоб вони вдались до практики містичної йоги, це їм аж ніяк не до смаку. Навпаки, вони чим далі більше на тебе гніваються. Пояснення. Шіла Прабудананда Сарасваті сказав, читання Чандрамрита 5. Кайвальям наракаєте трідаше поракаша пушпаєте дурдан тендрія кала сарпа паталі проткатадам штраяте Вишвам пурна сукаєте, відімахем драдіща китаєте, ядкарня катакша вайбававатам, там горам і вастума. Для чистого відданого, який пізнав свідомість Крішни за допомогою Шрі Чайтаньї Махапрабу, моністична філософія, що приводить до злиття з Усевишнім воєдино, здається дорогою в пекло. Практика містичної йоги за допомогою
якої приборкують розум та чуття, чистому відданому також здається сміховинною. Розум і чуття відданого вже занурені в трансцендентне служіння Господові, і це захищає його від отруйних наслідків діяльності чуттів. Якщо розум постійно занурений в служіння Господові, в нього не залишається ніякої можливості думати, почувати чи діяти матеріальним чином. Райські планети, на які намагається потрапити корисливий трудівник, для відданого також не більше за фантасмагорію. Адже райські планети матеріальні і належного часу будуть повністю знищені, віддані до таких тимчасових речей байдужі. Вони присвячують себе трансцендентній діяльності відданого служіння, бо прагнуть піднятись до духовного світу, де зможуть жити вічно і спокійно в повному знанні про Крішну. У Вріндавані і гопі, і пастушки, і навіть телята, корови, дерева та вода повністю занурені в свідомість Крішни. Їх ніколи не задовольнить що-небудь поза Крішною. Шрі Чайтанья Махапрабху вів далі. Гопі впали у великий океан розлуки і гинуть у пащі риби Тімінгіли, свого прагнення служити тобі. Треба вирятувати їх з пащі цієї риби, адже вони чисті віддані. У них немає матеріальних поглядів на життя, тож навіщо їм прагнути звільнення? Гопі не прагнуть звільнення, якого прагнуть йогі та г'яні, тому що вони вже звільнені з океану матеріального існування. Пояснення. Тілесні погляди на життя породжує бажання матеріальної насолоди. Це називається віпад смриті – протилежність дійсності. Жива істота одвічно є слуга Крішни, але коли вона бажає насолоджуватись матеріальним світом, вона не може розвиватись духовно. Матеріальний прогрес ніколи не зробить людину щасливою. Це сказано також у Шрімад-Бхагаватам 7.5.30. Аданта гобірвішатам тамісрам пуна пуна щарвіта чарвананам. Якщо людина не приборкує чуття, то умови, в яких вона живе, можуть ставати тільки дедалі пекельніші. Так людина буде жувати пережоване, тобто знову і знову народжуватись і помирати. Зумовлені душі використовують тривалість життя від народження до смерті тільки на одну й ту саму банальну діяльність – їду, сон, секс і захист. У нижчих тваринних видах життя ми бачимо те саме. Така діяльність повторюється знову і знову, і тому схожа на жування того, що вже пережоване. Той, хто зуміє відмовитись від бажання провадити банальне матеріальне життя і замість того звернеться до свідомості Крішни, звільниться від суворих законів матеріальної природи. Немає потреби докладати окремих зусиль для того, щоб звільнитися. Якщо людина просто візьметься служити Господу, вона звільниться сама собою. Тому Шріла Біламангал Такур каже: «Мокті сваям колітанджалі сейвати сман». Звільнення стоїть переді мною зі складеними руками, смиренно пропонуючи свої послуги. 143. Бріндаван говардан джамана полінаван цейкунджа расадікаліла сейбраджа рабраджаджан матапіта бандуган барочітра кемоне пасаріла. Дуже дивно, що ти забув землю Вріндавани. А як ти міг забути свого батька, матір та друзів? Як ти забув пагорб Говардан, берег Ямуни і ліс, де насолоджувався танцем Расаліла? Крішно, ти безсумнівно вишукана, м'яка, милосердна людина з усіма хорошими якостями. Ти маєш добру вдачу і м'яке серце. Я знаю, що в тобі не знайти навіть тіні якої-небудь вади. Однак твій розум не пам'ятає жителів Вріндавана. Це просто моя лиха доля, ніщо інше. Нагані апанадука, декі враджешварі мука, враджа джанер, грідає відари, кіба мара враджавасі, кіба джія враджасі, я не турбуюсь про своє щастя,
Але коли я бачу, яке зажурене обличчя в матері Яшоди і як краються серця всіх жителів Вріндавани за тобою, я дивуюсь. Невже ти хочеш їх усіх убити? Чи ти хочеш їх оживити і прийдеш туди? Чому ти їх лишаєш жити страждаючи? Томараджа Аня Вейша, Аня Санга, Аня Дейша, Враджане Кабу Нагібай, Враджа Бумічарі Тенаре, Томанаде Кіле Море, Враджаданер Кіяве Упай. Жителям Вріндавани не до смаку, щоб ти вдягався як царевич, чи щоб ти водився з витязями на чужині. Вони не можуть покинути землю Вріндавана, а без тебе всі вони вмирають. Що з ними буде? Томі враджа Раджіван, враджа Раджер Пранадан, Томі враджер Соколо Сомпад, Кріпар Дратомарман, Асіджія враджа Джан, враджа Удай Корауні Джапад. Дорогий Кришно, ти саме життя Вріндаван Дами, а насамперед Нанди Магараджі. Ти єдине багатство землі Вріндавана, і ти дуже милостивий. Будь ласка, прийди і оживи жителів Вріндавани. Будь ласка, постав свої лотосові стопи знову на землю Вріндавани. Пояснення. Шімати Радарані не скаржилась на власний біль розлуки з Крішною. Вона хотіла розбудити в Крішні співчуття до страждань всіх інших жителів Вріндавандами. Матері Яшоди, Магараджі Нанди, пастушків, гопі, птахів та бджіл на берегах Ямуни, води Ямуни, дерев, лісів та всього іншого, що оточувало Крішну до того, як він поїхав з Вріндавана до Матури. Ці почуття Шріматі Радарані проявились у Шрі Чайтанья Махапрабху, і тому він запрошував Господа Джаганнату Крішну повернутися до Вріндавана. Таке значення подорожі колісниць Радхаятри з Джаганнатпурі до храму Гундіча. Шунія радикавани, враджа премімани, ані баби в'яколіта дехоман, враджа локер премасуні, апана керіні мані, коре Кришна тангре ашвасан. Коли Господь Кришна почув ці слова Шрімати Радарані, в ньому прокинулась любов до жителів Вріндавана, а його тіло та розум охопило хвилювання. Почувши про любов жителів Вріндавана до нього, він відразу подумав, що він їхній вічний боржник, і почав втішати Шрімати Радарані. Найдорожча Шрімати Радарані, будь ласка, послухай мене. Я кажу правду. Згадуючи про вас усіх, жителів Вріндавана, я плачу вдень і вночі. Ніхто не знає, як я цим караюсь. Пояснення. Сказано: Вріндаванам перітяджа падам ейкам нагаччаті. В певному розумінні Кришна, первинний богособа, Ішвара Парама Кришна, Сатьєдананда Віграха, не ступає за межі Вріндавана ні на крок. Однак для того, щоб виконати свої різні обов'язки, Кришна мусив залишити Вріндаван. Йому довелось поїхати до Матхури і вбити Камсу. А тоді батько забрав його до Двараки, де він поринув у державні справи і боротьбу з демонами. Розділений з Вріндаваном великими відстанями, Кришна зовсім не був щасливий, в чому він відверто зізнається Шрімати Радарані. Вона дорожча Шрі Кришні за саме життя, і тому він виливає їй своє серце в подальших віршах. Мраджава сіджатаджан, матапіта сакаган, савегой, мора пранасам, тамрамаде гопіган, сакшат мораджіван, тумі мораджіване раджіван. Шрі Кришна вів далі. Всі жителі Вріндавандами, моя мати, батько, друзі-пастушки та все інше, дорогі мені як життя. Серед усіх жителів Вріндаван. Гопі – це просто моє життя. А серед гопі – ти, Шрімати Радарані, найголовніша. Отож, ти – саме життя мого життя. Пояснення. Шрімати Радарані – це осереддя всієї життєдіяльності Вріндавана. У Вріндавані Кришна – це знаряддя в руках Шрімати Радарані. Тому всі жителі Вріндавани понині вигукують «Джай Радге». Зі слів самого Кришни, наведених тут, видно, що Радарані – цариця Вріндавана і що Кришна – просто її прикраса.
Кришну називають Маданмоханом, тим, хто зачаровує Купідона. Але Шріматі Радарані зачаровує Кришну. Тому Шріматі Радарані називають Маданмоган Могіні, чарувателькою того, хто зачаровує Купідона. Люба Шріматі Радарані, я завжди корюся вашій любові. Я повністю підвладний вам і більше нікому. Мою розлуку з вами і життя в далеких країнах спричинила сила моєї лихої долі. Коли жінка розлучена з коханим, чи чоловік розлучений з коханою, ні вона, ні він не в змозі жити. Справді, вони живуть тільки задля другого, бо якщо хтось із них помре, і другий про це почує, він помре також. Така любляча, вірна дружина і люблячий чоловік бажають добра одне одному і не дбають про власне щастя. Бажаючи одне одному всього найліпшого, такі закохані незабаром неодмінно зустрічаються знову. Ти найдорожча моєму серцю, і я знаю, що за моєї відсутності ти не можеш прожити ні хвилини. Щоб врятувати твоє життя, я поклоняюсь Господу Нараяні. Силою його милостивої енергії я щодня приходжу до Вріндавана, щоб насолоджуватись розвагами з тобою, а після того повертаюсь до Дваракадхами. Тому ти завжди відчуваєш мою присутність там, у Вріндавані. Наші любовні стосунки ще дужчають від того, що, на моє щастя, Нараян прихильний до мене. Завдяки цьому мені вдається приходити потай від інших. Сподіваюсь, що дуже скоро я прийду на очах у всіх. Пояснення. Кришнана присутність буває двох типів – пракат і апракат, проявлена і непроявлена. Для щирого відданого між цими двома формами Кришнаної присутності немає різниці. Навіть якщо фізично Кришна не присутній, постійна заглибленість відданого в діяльність Кришни прикликає його присутність. Це підтверджує Брама Самхіта 5.38. Приманджана чуріта бхакти вілочанина санта садайва гридаєшу вілокаянти ямшяма сундарама чиндя гуна сварупам говіндама дипурушам тамахам ваджамі. Завдяки своїй палкій любові чистий відданий завжди бачить Господа Кришну присутнім у своєму серці. Слава Говінді, первинному Богові особі. Коли Кришна не був проявлений перед жителями Вріндавани, вони просто жили, занурені в думки про нього. Тому, хоча Кришна тоді жив у Двараці, він водночас був присутній перед усіма жителями Вріндавани. Це його присутність, що зветься апракат. Віддані повсякчасно занурені в думки про Кришну, скоро побачать Кришну віч на віч, немає сумніву. Іншими словами, віддані, що завжди діють у свідомості Кришни і повністю занурені в думки про Кришну, неодмінно повернуться додому до Верховного Бога. Тоді вони бачитимуть Кришну прямо віч на віч, розмовлятимуть із ним і насолоджуватимуться його товариством. Це засвідчено у Бхагавад-гіті 4.9. «Тяктвадегам пунарджанманайті мамейті сорджуна». За свого життя чистий відданий завжди говорить про Кришну і служить йому. І тому, покинувши тіло, він одразу повертається на Голока Вріндавану, де Кришна присутній особисто. Тоді він зустрічається з Кришною прямо. Це вінець людського життя. У цьому полягає смисл слів «Пракатега Аніве Саттвара». Чистий відданий скоро побачить особистий прояв Господа Шрі Кришни. Джадавер віпакка, джатадуштакам сепакша, та амікайрунг сабакай, хаче дуйчарі джан тамарі вріндаван, айлам амі джаніханішчай. Я вже вбив всіх демонів-лиходіїв, що ворогували з династією Яду, а також Камсу та його прибічників. Але залишилось 2 або 4 демони, які ще живуть. Я хочу їх вбити, а після того я дуже скоро повернусь до Вріндавана. Будь ласка, знай це напевно. Пояснення. Як Кришна не ступає і кроку за межі Вріндавана, так і Кришнані віддані не люблять залишати Вріндаван. Однак, коли відданому треба зробити щось для Кришни, він залишає Вріндаван. Виконавши свою місію, чистий відданий повертається додому назад до Вріндавана, назад до Верховного Бога. Кришна запевнив Радарані, що
вбивши демонів, які перебувають за межами Вріндавана, він повернеться. «Я прийду назад дуже скоро», – пообіцяв він. «Щойно вб'ю тих кілька демонів, що ще лишились». 157. «Я хочу захистити жителів Вріндавана від нападів моїх ворогів. Тому я залишаюсь у своєму царстві, а поза тим мені байдуже до мого царського становища. Якщо я й піклуюсь про дружин, синів та багатство в царстві, то роблю це тільки для вдоволення яду. Якості твоєї любові завжди тягнуть мене до Вріндавана. Справді вони приведуть мене назад до Вріндавана за 10-20 днів. І коли я повернусь, я розважатимусь із тобою і всіма дівчатами в Раджабумі день і ніч». Коли Кришна розмовляв із Шріматі Радарані, його охопило палке бажання повернутися до Вріндавана. Він сказав їй одного вірша, який розвіяв усі її труднощі і який вселив у неї певність, що вона знову досягне Кришни. 160. Май бактир гібутанам амрітатвая калпате диштяя дасін мацнего баватінам мадапана. Господь Шрі Кришна сказав: «Віддане служіння мені – це єдиний спосіб досягти мене. Любі гопі, любов і прив'язаність до мене, які вам пощастило розвинути, становлять єдину причину, з якої я повертаюсь до вас». Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.82.44. Шрі Чайтанья Махапрабу день і ніч сидів у своїй кімнаті зі Сварупою Дамодаром, смакуючи зміст цих віршів. Шрі Чайтанья Махапрабу танцював у повному екстазі. Дивлячись на обличчя Господа Джаганатхи, він танцював і повторював ці вірші. Щастя Сварупи Дамодара Госвамі не описати, бо він завжди був занурений у служіння Господеві тілом, розумом та словами. Чуття Господа Шрі Чайтанья Махапрабу не відрізнялись від чуттів Сварупи. Тому Чайтанья Махапрабу повністю поринув у смакування співу Сварупи Дамодара. В екстатичних почуттях Чайтанья Махапрабу іноді сидів на землі і з опущеною головою щось писав на землі пальцем. Боячись, що Господь, пишучи по землі, подряпає собі палець, Сваруп Дамодар зупиняв його своєю рукою. Сваруп Дамодар співав саме те, що в екстазі відчував Господь. Коли Шрі Чайтанья Махапрабу насолоджувався якимось смаком, Сваруп Дамодар виливав цей смак у співі. Шрі Чайтанья Махапрабу дивився на прекрасне лотосове обличчя і очі Господа Джаганати. Господь Джаганат мав на собі гірлянду, гарні шати і чудові оздоби. Його лице виблискувало в сонячних променях, а довкола розливались пахощі. В серці Господа Шрі Чайтанья Махапрабу розлився океан трансцендентного блаженства, одночасно посилюючи прояви божевілля, подібного на ураган. Божевілля трансцендентного блаженства породжувало хвилі різних емоцій. Ці емоції скидались на непримиренних воїнів, що воювали один з одним. 172. Бхавадая бхавашанти сандиса балля санчарисати кастаї сабава прабалля. Посилились всі природні емоційні вияви всіх природних емоцій. Пробудження емоцій, вмиротворення, об'єднані, змішані, трансцендентні та навальні емоції і поштовхи до емоцій. Тіло Шрі Чайтанья Махапрабу скидалось на трансцендентні гори Гімалаї, покриті повністю розквітлими деревами емоцій. Видовище, яке являли собою всі ці емоції, приваблювало розум і свідомість всіх, хто це бачив. Господь окроплював розум кожного нектаром трансцендентної любові до Верховного Бога. Він окроплював розум слуг Господа Джаганати, урядовців, прочан, звичайних людей і всіх жителів Джаганатпурі. Побачивши танець і екстатичну любов Шрі Чайтанья Махапрабу, всі були вражені. Серця їхні спалахнули любов'ю до Кришни. Всі танцювали і співали в любовному екстазі, і піднявся великий гамір. Просто побачивши танець Шрі Чайтанья Махапрабу, всі поринули в трансцендентне блаженство. Не кажучи вже за інших, навіть Господь Джаганат і Господь Баларам, побачивши танець Шрі Чайтанья Махапрабу, у великому щасті повільно почали рухатись. Іноді Господь Джаганат і Господь Баларам зупиняли колісницю і з радістю дивились на танець Господа Чайтані. Кожен, хто бачив, як вони зупинялися і
спостерігали за танцем, був свідком їхніх розваг. Танцюючи і кружляючи таким чином, Господь Шрі Чайтанья Махапрабху впав перед Махараджею Пратапарудрою. Махарадж Пратапарудра з великою повагою підняв Господа. Але коли Господь Чайтанья Махапрабху побачив царя, він прийшов до тями. Побачивши царя, Шрі Чайтанья Махапрабху став засуджувати себе, кажучи: «О, як шкода, що я доторкнувся до того, кого цікавить матеріальна діяльність». Коли Господь Чайтанья Махапрабху впав, навіть Господь Нітянанда Прабу, Кашішвар і Говінда йому не допомогли. Нітянанда був в великому екстазі, а Кашішвар та Говінда були десь в іншому місці. Шрі Чайтанья Махапрабху був дуже задоволений, побачивши вчинки царя, бо для Господа Джаганати цар взявся за служіння підмітальника. Отож, насправді, Господь Чайтанья Махапрабху хотів його побачити. Однак для того, щоб застерегти своїх особистих супутників, Верховний Богособа Шрі Чайтанья Махапрабху зовні проявив гнів. Пояснення. Коли Махарадж Пратапарудра попрохав про зустріч із Господом, Шрі Чайтанья Махапрабху відразу ж відмовився, сказавши: «Нішкінчанасья бхагават баджанон мукасья парам парам джигамішор бавасагарасья сандаршанам вішаєнам атайошітам ча ганта ганта вішабакшанатоп'я саду». Чайтанья Чандрадая Натака 8.23. Слово «нішкінчанасья» стосується того, хто розквитався з матеріальною діяльністю. Така особа може взятися до діяльності у свідомості Крішни, щоб подолати океан невігластва. Для такої особи дуже небезпечно мати тісні стосунки зі світськими людьми чи близько сходитись із жінками. Цієї формальності повинні дотримуватись усі, хто має серйозне бажання повернутись додому до Верховного Бога. Навчаючи своїх особистих супутників цих засад, Шрі Чайтанья Махапрабху зовні проявив гнів, коли до нього доторкнувся цар. Господь був дуже задоволений смиренною поведінкою царя і навмисне дозволив цареві доторкнутися до нього. Але зовні він проявив гнів, просто щоб застерегти своїх особистих супутників. Коли Господь Чайтанья зовні розсердився, цар Пратапарудра злякався. Але Саробома Батачар'я сказав цареві: «Не хвилюйся». Саробома Батачар'я пояснив цареві: «Господь тобою дуже задоволений. Беручи тебе за приклад, він повчає своїх супутників, як треба держатися зі світськими людьми». Пояснення. Хоча зовні цар був світська людина, зацікавлена в грошах та жінках, внутрішньо він був очищений відданим служінням. Він показав це, коли для того, щоб задовольнити Господа Джаганату, взявся, наче двірник, підмітати вулицю. Людина може здаватись просто мирянином, що цікавиться грошима та жінками, але якщо вона щиро, смиренна і віддана Верховному Боговій особі, її не слід вважати за світську людину. Визначити це може тільки Шрі Чайтанья Махапрабху та його дуже довірені віддані. Однак, зазвичай, ніхто з відданих не повинен тісно товаришувати зі світськими людьми, зацікавленими в грошах та жінках. Саробома Батачар'я вів далі: «Влучивши слушну хвилю, я передам твоє прохання. Тоді ти легко зможеш прийти і зустрітися з Господом». Обійшовши Джаганату, Шрі Чайтанья Махапрабху зайшов за колісницю і почав штовхати її головою. Коли Господь став пхати колісницю, вона відразу з тріском рушила з місця. Всі навколо почали вигукувати святе ім'я Господа: «Гарі, гарі!» Коли колісниця покотилась, Шрі Чайтанья Махапрабху зібрав своїх супутників перед колісницями, що везли Господа Балараму та Субадру богиню щастя. З великим натхненням Господь почав танцювати перед ними. Закінчивши танцювати перед Господом Баладевою та Субадрою, Шрі Чайтанья Махапрабху пішов перед колісницю Господа Джаганати. Подивившись на Господа Джаганату, він знову пустився в танець. Коли процесія дійшла до місця, що зветься Балаганді, Господь Джаганат зупинив колісницю і став озиратися довкола. Зліва Господь Джаганат побачив околицю браманів і гай кокосових дерев. Справа Господь побачив прекрасні квіткові сади, що скидались на сади святого Вріндавану. Пояснення. Словом «віпрашасана» в провінції Оріса зазвичай позначають околицю, де живуть брамани. 195. Перед колісницею танцювали Шрі Чайтанья Махапрабху та його віддані, і Господь Джаганат, зупинивши колісницю, дивився на танець. У Віпрашасані
зазвичай господові пропонували їжу. Страви, які підносили господові, годі було злічити, і господь Джаганат покуштував кожну з них. Їжу господові Джаганатці підносили всі віддані, від неофітів до найпіднесеніших, наготувавши найдобірніших страв. Серед цих відданих були й цар з його царицями, міністрами та друзями і всі інші значні та незначні жителі Джаганатпурі. Усі приїжджі з різних країн, а також місцеві віддані з Джаганатпурі, підносили господові власноруч приготовані страви. Віддані підносили їжу всюди – перед колісницею, за нею, по обидва боки від неї і в квіткових садах. Де тільки можна було, всюди робили підношення господові, бо не було ніяких строгих правил. Коли господові пропонували їжу, зібрався величезний натовп. Тоді Шрі Чайтан'я Магапрабу перестав танцювати і пішов до саду неподалік. Шрі Чайтан'я Магапрабу ввійшов у сад і, занурений в глибокі екстатичні почуття, простягнувся там на помості. Господь був дуже стомлений від довгого напруженого танцю, і все його тіло було мокре від поту. Тому Господь насолоджувався запашним прохолодним вітерцем, який віяв у саду. Усі віддані, що проводили санкіртану, зайшли туди і полягали попід деревами, щоб відпочити. Гей то когіло прабур мага санкіртан, джаганадер аге джайче корілу нартан. Ось я розповів про великий спів громадою, який влаштував Господь Шрі Чайтан'я Магапрабу, танцюючи перед Господом Джаганатою. Рата грети прабу джайче корілу нартан, чайтан'я штаке руко сай кор'яче варнан. У молитві за назвою Чайтан'яштака Шіла Рупа Госвамі дав яскравий опис того, як Господь танцював перед колісницею Джаганати. Пояснення. Шіла Рупа Госвамі написав три молитви за назвою Чайтан'яштака. Вірш, зацитований далі, являє собою сьомий вірш у першій молитві Чайтан'яштаки, вміщеній до книжки Ставамала. Ратару дасяра дадипадевініла чалапатир адабра преймормі спуританатанула сабіваша сахаршам гаян бі перевритатанур вайшна ваджанай сачайтан'я кімме пунарапідрішор ясяти падам. Шрі Чайтан'я Магапрабу у великому екстазі танцював на битому шляху перед Господом Джаганатою, повелителем Нілачали, що височив на своїй колісниці. Охоплений трансцендентним блаженством танцю і оточений вайшнавами, що співали святі імена, він проявляв хвилі екстатичної любові до Верховного Господа. Коли Шрі Чайтан'я Магапрабу знову постане перед моїм зором? 208. Ігаджей сунесей Шрі Чайтан'я пай судрида вішасасо према бакті гай. Кожен, хто слухає цей опис свята колісниць, досягне Шрі Чайтан'ї Магапрабу. Разом з тим, він досягне піднесеного стану, завдяки якому матиме тверду впевненість у відданому служінні і любов до Верховного Бога. 209. Шіру парагуната паде джари аша, чайтанна чаритам рита коге Кришна даса. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтан'я Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтан'я Чарітамрити, Мандія Ліле 13 глави, що описує екстатичний танець Шрі Чайтан'ї Магапрабу на святі колісниць Господа Джаганати.